передає слово Ліньку. Будь ласка. Дмитро Лінько, Радикальна партія. Шановні українці, вчора ввечері ми отримали невеличку, але перемогу на другому фронті гібридної війни, на фронті інформаційному. Вчора було затримано правоохоронними органами хабарника, відвертого антиукраїнського пропагандиста, агента Кремля, головного редактора сайту «Страна.UA» Ігоря Гужву. Ця людина і його редакція 3 місяці тому почали вимагати особисто з мене гроші за непублікацію певних матеріалів, на їхню думку, які компрометують мене і Радикальну партію. З цього часу правоохоронні органи зафіксували всі спроби вимагання і шантажу. Вчора під час затримання у самого Гужви були затримані і гроші, перші 10 тисяч доларів, які йому вручили, і всі матеріали справи передані до суду вже будуть найближчим часом. Я хочу заявити, що це абсолютно правильна і дія правоохоронних органів. Ми сподіваємося, що на цьому не завершиться, тому що в Україні діє величезна кількість прямих кремлівських агентів, які ведуть пропагандистську війну. Зокрема, сайт «Інтер», і ми вимагаємо, щоб була створена ТСК, розслідування, щоб розслідували, звідки фінансується, хто керує і яким чином відбувається діяльність цих антиукраїнських інформаційних ресурсів. Вони мають бути закриті. Це питання національної безпеки. Я хочу наголосити, наприклад, Ігор Гужва працював до цього головним редактором сайту «Кремль.орг». Як такі люди можуть взагалі спокійно почуватися тут і працювати? І дуже знаково, що під час цього затримання проявилися всі кремлівські консерви і такі персонажі, як Вілкул, Лукаш, які мають сидіти в тюрмі за злочини Майдану, Капліни, Льовочкіни, Кужелі, Тимошенки, всі побігли захищати Гужву і витягати його з тюрми. Це дуже чітко демонструє всю ту агентуру, яка сьогодні існує в Україні, існує в українському парламенті і в медіапросторі. Просто не початий край роботи для правоохоронних органів, для наших спецслужб. І я думаю, що за те, що було не зроблено за 3 роки, нашими спільними зусиллями має бути зроблено найближчим часом. Для того, щоб перемагати у війні, для того, щоб перемагати Росію, ми маємо в першу чергу боротися за мізки наших громадян і боротися проти тієї пропаганди, яку ведуть тут ці агенти Кремля. Вони, їх всіх об'єднує 2 речі. Вони щиро ненавидять Україну і дуже полюбляють гроші. На цьому вони і погоріли. Справа проти редактора «Страна.UA» – це чиста корупція і хабарництво. Я буде доведена до логічного завершення. І хочу повідомити, що вже є факти, підтверджуючи прямий зв'язок з Москвою пана Гужви, його фінансування з паном Льовочкіним, який є прямим агентом Кремля в Україні. І те, що цей сайт керувався безпосередньо ФСБ з Москви. Дякую за увагу. Дякую вам.